стороні буду ближче триматися. І по телефону. Щоб чому ми тут чекай зараз? Та тут там нема куди з'їжджати, розумієш? Якщо там ти туди попливаєш, то все рівно ти типу, будеш плисти типу, сюди. Взагалі, що там в Стоході такого страшного, що ви так якось завернули, так якось? Там же ваші місні, ми вигнали їх і повернули наліво. Вони звернули направо, говорять, що ми тут місні, ми все знаємо, тому пливіться за нами. Все, ми обогнали їх, поплили туди, куди вони. Все, далі вони по корчам, по траві. Вони розвернулися, обратно поплили, а ми по корчам цілий круг зробили і возле Любішова обратно виплили. А цього року, я так розумію, вже місцевих слухатись не будете? Ні, все, ми вже самі. Ну, це вже восьмий рік на нашій території відбувається такий захід, як фестиваль з екстремального водного туризму «Поліська регата». Цей захід покликаний, скажімо так, показати, скажімо так, рекреаційні привабливості нашого територію і Україні, і близькому, і далекому зарубіжжю. Марно очі томив! Та впізнати тебе було важко. А також показати нашим людям, що є інші види відпочинку, активні види відпочинку, які, скажімо так, пропагувати, скажімо так, здоровий спосіб життя. Ваші йти чи ні? Як ми будемо робити? Ваші? Ну, в кінці вже ми слабенько вже. Просто ми вже як туристи пливли, оце десь біля площі, кажу, як туристи пливли. А як ви чуть не перевернулися? Народ був різкий. Сильніше грибнули, на щось не вийшли на бік. А який ви раз на регаті? Це мабуть, три рази тільки пропустив. У 8-й поліській регаті взяло участь 21 екіпаж. Географія досить така, скажімо, значна. Є у нас 4 команди із Білорусі, це і Іваново, і Брест. В межах України є команди із Києва, зі Львова, з Луцька. Змагання проходить, скажімо так, у два етапи. Перший етап команди пливуть від Семете Любищів до села Сваловичі. Тривалість першого етапу орієнтовно становить 26-28 кілометрів. Ну, але це якщо йти по руслу. Якщо якась команда забудеться, що досить часто стається на нашому стоході, то це може бути і 30, і 40, ну а як для кого скільки може бути. Хто який собі маршрут, скажімо, вибере одним із 12 русел нашого стоходу. Другий тур буде становити вже проти течії річки Прип'ять від села Свалович до села Любязь. Цього року КПшки цікавіше, от зараз вже важче їх знайти було, тобто цікавіше. А то на трасі змагань ми встановлюємо зони орієнтування, тобто учасник має підплисти до певного місця, де яке, скажімо так, детально написано, що не намальоване на карті, і він повинен пробігтися і знайти відповідно певні зони, на їх відмітися, і за їх дається мінусовий час. Впала вода так, що ми йшли ніде, оцього латаку не було, а сьогодні весь час грибли по цьому. Ми навіть 2 неділі назад маршрут пройшли і все одно заблудилися. Одну тільки не несли, бо дуже було далеко бігти. Далеко бігти було. Десь ми рахували 500 метрів було на цьому. Так 4 КПшки в селі було. Але все одно, що лазить там, перше, друге, немало ж команди, чим ми.